Моніторинг Національної служби здоров'я України щодо дотримання умов договору закладами охорони здоров'я Чернігівської області у межах програми медичних гарантій. Саме такою була тема, з якою представники Національної служби здоров'я завітали на Чернігівщину, зустрічалися з медійниками, зокрема, з представниками медичної сфери, з очільниками області, з очільниками громад. Отже, про що йшла мова? Також, що таке цей моніторинг, який він, як він змінився з початку медичної реформи, про те, з якими скаргами найчастіше пацієнти Чернігівщини звертаються до Національної служби здоров'я, які порушення фіксує Національна служба здоров'я з боку наших медичних закладів, про це і не тільки сьогодні буду говорити з моєю гостею. Це Вікторія Мілютіна, директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю вас, пані Вікторія. Вітаю. Пані Вікторія, моніторинг. Давайте почнемо як лікбез. Що таке моніторинг Національної служби здоров'я України? Що входить в це поняття? В моніторинг ми вкладаємо наступне поняття. Це аналіз інформації і документів, які націлені на зміну поведінку надавачів послуг, зміну поведінку закладів, лікарень в даному випадку, і виявлення фактів недоброчесної виконання умов договору з Національною службою здоров'я України. І ми здійснюємо моніторинг згідно нашому договору. Наявність обладнання, наявність персоналу, наявність там певних інфраструктурних об'єктів і спроможності надавати саме медичну допомогу по тому договору, який заклад має з Національною службою здоров'я України. Тобто оці умови – це є те, що ви сказали, це наявність фахівців певних, так? Це наявність певного обладнання. Власне, це і є базове. Пані Вікторія, ми зустрічаємося в цій студії не вперше з представниками і Національної служби здоров'я України, і з нашими медичними працівниками, коли ми ще тільки почали розповідати про медичну реформу в Україні, то тоді також згадували моніторинг. З того часу, от з 18-19 року, чи змінився підхід до моніторингу, і тоді в чому і наскільки? Одне із завдань Національної служби здоров'я України – слідкувати, як виконуються умови договорів. І власне, в такому вигляді, як ми зараз впроваджуємо моніторинг, ми запустили в жовтні минулого року, після того, як постановою Кабінету міністрів 20 жовтня 2023 року був саме визначена процедура проведення моніторингу, якої до того не було затверджено, і умови проведення моніторингу. І перші моніторинги фактичні були проведені одразу після прийняття постанови. Ми аналізували пакет «Медична допомога у складних неонатальних випадках». Там у нас були такі кричущі випадки, 9 закладів в Україні ми подивилися, і повернуто в бюджет 90 плюс мільйонів гривень, і з одним закладом розірваний договір, де два заклади відмовились від договору, тому що вони не відповідають вимогам. І фактично керівник закладу знає, що в нього немає необхідного обладнання, необхідного персоналу, він не міг надавати допомогу. І всі там 100% дітей народжених, складні неонатальні випадки, переводилися в інший заклад. Але вони таке робили. Це недоброчесна поведінка, і такі речі після передаємо в правоохоронні органи інформацію. А от ця постанова Кабміну, навіщо її треба було, на неї треба було чекати, що вона змінила в підході до моніторингу? Деталізувала. Тому що до жовтня 23-го року ми мали взагалі припиняти договір закладу, і за цього ми не могли припинити там по одному, наприклад, з пакетів. За цього був ризик, що пацієнти не дотримують допомоги на цій території. Тому нам важливо було, щоб був чіткий порядок, як ми проводимо. Це така була досить дискусійна тема, обговорювалася, палкі дискусії, міжнародні партнери і місцеві експерти. Ну, нарешті це відбулося, і ми зараз у нас проводиться документальний моніторинг 63 заклади в Україні, пакет інфаркт, інсульт і пологи.
І це ви зараз перевіряєте? Да, зараз вже закінчується. От перша половина року цей моніторинг вже скоро закінчиться, і ми будемо оприлюднювати нашу інформацію для, ну, для всіх, для власників, для закладів, для суспільства. Ну, ми ще про це згадаємо в розрізі Чернігівської області. Отже, якщо повернутися до питання постанови Кабміну, що вона внормувала, якщо так просто доступно пояснити, то раніше, якщо порушувалися по одному з пакетів умови, то Національна служба могла розірвати договір і забрати всі пакети у медичної установи. А після цього, якщо порушена по одному пакету, то цей пакет може забрати, решта залишається, так? Да, є можливість, щоб заклад надавав допомогу там, де він нормально надає допомогу. Є два види вашого моніторингу, моніторингу Національної служби. Що це і чим вони відрізняються? У нас є автоматичний моніторинг, який ми щоденно, всі заклади України, аналізуємо невідповідності в електронній системі охорони здоров'я в частині наявності медичного персоналу, в частині своєчасно внесення повної інформації про надані медичні послуги. Це є складовою ризику, так званої ризикорієнтованої системи, і яка вказує на надавачів медичних послуг, які можуть потенційно порушувати умови договору. І на підставі наведеної інформації приймається рішення щодо проведення фактичного моніторингу. Фактичний моніторинг може бути плановий і позаплановий. А плановий, ось ми зараз озвучили, 63 заклади проходять плановий моніторинг. Позаплановий заклад має, ну, щось таке зробити кричуще, що ми будемо робити позаплановий моніторинг. Ми ще цього не робили, я сподіваюся, не буде. Ну, подивимось. І ми проводимо фактичний в залежності від показників, які відображаються за результатами автоматичного моніторингу. І також він поділяється на документальний моніторинг, який відбувається зараз, і може бути моніторинговий візит. От в минулому році ми провели моніторингові візити в 9 закладів. Зараз відбувається документальний моніторинг 63 закладів. А як часто взагалі от ви раніше відвідували саме чернігівські заклади? З метою моніторингу? Так. Ще жодного разу. Ще жодного разу. Ще жодного разу. Були. Зараз у вас одна лікарня проходить моніторинг по пакету інфаркт, друга міська лікарня. Так, а що там? Це порушення якесь? Чи там щось незрозуміле? Чи це просто... Вони попали під ризикорієнтований аналіз, і коли в нас буде результати, ми вийдемо з ними в паблік. Зараз, ну, результати... готуються, ну, вже до завершення моніторинг готується. А скільки тривав такий моніторинг? Ну, от, наприклад, і нашої другої міської. Згідно порядку, у нас декілька місяців. Заклад... А, тобто це не тижні, це місяці? Ні, заклад має підготувати, там, голова Національної служби видає наказ, це все оприлюднюється. Заклад має в певний термін для того, щоб підготувати документи. Це ж в електронному вигляді велика кількість документів, це просто час. Потім наші експерти мають вивчити ці, подивитися невідповідності. Потім заклад ще має можливість подати, так сказати, ну, заперечення, обґрунтувати, чому він так, завжди є ж можливість, так сказати, адвокатувати себе. І проходить комісія, потім вже висновки, там просто от такий. Тобто це такий тривалий процес? Це тривалий процес. Пані Вікторія, одразу поставлю вам запитання. Якщо Національна служба все ж таки виявляє порушення певні, який далі алгоритм дій, які вчиняються заходи щодо порушника? Що відбувається? Ну, по-перше, ми інформуємо власника порушника, самого порушника, ну, і взагалі порушник в курсі всіх справ, які відбуваються, тому що у нас дуже відкритий йде діалог. В залежності від ситуації, від, ну, порушення ж це таке, знаєте, складне слово, воно може бути різним порушенням, бо
ось як я привела приклад відсутність обладнання, 5 років заклад брехав, що в нього це обладнання є, а фактично не міг надавати допомогу, це позбавлення договору з нашої сторони. Активна. Угу. Заклад сам може бачити, що він неспроможний, може сам відмовитися. І, ну, і це зв'язано з повертанням всіх коштів, які були неправомірно отримані від держави. Ага, тобто якщо раніше вони були, він все має повернути. А також в залежності, опять же, від порушення в нас може бути план удосконалення з закладом затверджений, ми потім контролюємо, чи виконав він всі зауваження. Тобто така робота над помилками, так? Так. Да. Угу. Це допустимо, ви даєте да, таку можливість да, виправитися? Так, да, в законодавчому полі в постанові це є така можливість. І я чому запитую, чи є якась система штрафування? Ну, от ви говорили, що... Ми не каральний орган. Так. Ми не є каральним органом. Державі достатньо каральних органів. Ми всі працюємо заради пацієнта. Наша мета – змінити поведінку всіх надавачів так, щоб вони надавали медичну послугу таку, як треба. Щоб зменшити фінансове навантаження на, власне, на пацієнта. Якщо заклад, ну, заклади, я впевнена, звернуть увагу, тому що коли ми вже приходимо з моніторингом, то там сталі процеси, які вже відбуваються, ну, треба було звернути на це раніше увагу. Угу. От зараз у нас там теж буде певні моніторинги, заклади, я сподіваюся, вже готуються до цього. Просто змінюють процеси в закладі для того, щоб нормальна послуга надавалася. Якщо є грубе порушення законодавства, ми передаємо матеріали всі в каральні органи, мета яких розібратися з цим і назначити відповідальність. Тобто є випадки, коли національна служба звертається до правоохоронних органів да, щодо вирішення питання? Ми передаємо питання. Інформацію в національну поліцію, да. Таке часто буває? Не можу сказати, що часто, але буває. От якщо більш предметно говорити по нашій області, прес-анонс, який представлений був нашим медійникам, там згадували щодо порушень або таких моментів, які зафіксовані по нашій області, наприклад, щодо інсультів і тромболітичної терапії. Ну, наші слухачі, багато хто вже може зрозуміти, що це таке. Поясню, є терапевтичне вікно, якщо у людини є підозра на інсульт, то в це терапевтичне вікно 3-4 години треба привести людину до медзакладу, щоб їй ввели певні препарати і стабілізували, щоб не допустити проявів і наслідків інсульту. То у нас є якісь такі проблеми, та, в Чернігівській області, в закладах щодо надання такої допомоги? Національна служба зафіксувала дещо? Давайте почнемо з хорошого. Давайте з хорошого. У вас є де лікувати інсульти. Так. Є заклади, які мають договір на лікування інсультів, і які роблять правильно протокол, виконують з гарним відсотком тромболітичної терапії. Це і Корюківська лікарня, Чернігівська обласна лікарня, Ніжинська центральна міська лікарня, Менська лікарня. Ну, на жаль, є заклади, які, ну, наприклад, мають в 24-му році ішемічних інсультів 274 інсульта, із них 0% жодному з цих 274 хворих не було проведено тромболітичної терапії. Заклад про це знає, і ми про це... Тобто пакет підписаний, вони мають виконувати за пакетом такі зобов'язання, так? Так. А як вони пояснюють службі, чому вони це не проводили? Ну, в нас було багато дискусій з цього приводу. Ми слухали пояснення, то КТ було на договорі, не було ще власного КТ. КТ не працювала. Потім в закладі є магнітно-резонансний томограф, його можна було використовувати, але там обговорювали ми деталі протоколу, заклад сумнівався, що можна МРТ використовувати. Потім вже стоїть власне КТ, ну, там треба узгодити документи. Ну, вони вже почали вже в цьому місяці, вже були два пацієнти, яким була проведена тромболітична терапія, і ми сподіваємося, що ну, це вже заклад
пропрацював. Вони на олівці, але ви даєте їм шанс виправитися. Да. Тобто ви у них поки що не забираєте пакет? Ні. Давайте ще нагадаємо про пакети, бо ми вже говоримо, але хтось може забув, а хтось може ще не знає. Що таке пакет Національної служби здоров'я, скільки їх? В програмі медичних гарантій в 24-му році Національна служба здоров'я України закупила у всіх надавачів України, не тільки Чернігівського, ми про всіх кажемо, виділив уряд 159 мільярдів гривень. Ці всі 159 мільярдів гривень були закуплені медичні послуги. Це пакет, це група послуг умовно. 45 груп послуг. В програму входить весь спектр медичних послуг. Первинна медична допомога, сімейні лікарі, амбулаторії, ургентні випадки, пологи, неонатальні випадки, тобто немовлям, трансплантація органів, трансплантація стопорових клітин – це така нова група послуг. І також цього року до пакету безкоштовних послуг вперше війшло штучне запліднення. Власне, сама програма медичних гарантій – це перелік послуг, які держава гарантує пацієнту безоплатно. Скористатися може громадянин України, а також особи, статус яких прирівнено до громадянства. І ви маєте, шановні слухачі, пам'ятати, що вам необхідно для того, щоб скористатися програмою медичних гарантій, необхідно обрати сімейного лікаря або терапевта, або педіатра для того, щоб отримати повний пакет, укласти декларацію. Власне, декларація є входом в систему. І якщо вам необхідна якась спеціалізована допомога, то ваш сімейний лікар видасть вам електронне направлення, і ви можете обрати медичну послугу вільно. Вам ніхто не може сказати йти в той або інший заклад. Ви вільні будь-який заклад звернутися, який має договір з Національною службою здоров'я України на відповідний пакет, і отримати послугу. Якщо стається там якась термінова інфаркт, інсульт, травма внаслідок військових обстрілів, це вже ургентний випадок, тут ніяких пакетів не треба, швидка везе по маршруту пацієнта в лікарню, там яка визначена за маршрутом, і надається допомога. Отже, це покриття витрат на пацієнта, так? Тобто це гроші, які приходять в той чи інший регіон, на ту чи іншу лікарню, якщо є підписаний договір з Національною службою, і за такими пакетами пацієнт отримує безкоштовну допомогу. Чи все покривають ці пакети, чи всі послуги? Бо ми знаємо, що ми проводили програму, в цій студії були у нас генеральні директори закладів медичних, що є все ж таки платні послуги, вони тарифіковані, і от як людині розібратися, що безкоштовно для неї, аж за що все ж таки вона може платити? Всі основні послуги покривають, ну, крім там стоматології, в нас тільки ургентна стоматологія, крім, можливо, якихось сервісів, лікарня може запроваджувати певний сервіс. А все основне, і плюс я ще не сказала, реабілітація і доступні ліки в нас є програма. Реабілітація – це взагалі те, що потребують зараз українці дуже сильно. Доступні ліки – це великий перелік препаратів, якими можна скористатися за безоплатним рецептом, або там, якщо необхідно, з невеличкою доплатою, якщо ви там прихильник певної торгової марки. Це теж держава гарантує. Але все ж таки, от питання, наприклад, кардіології. Якщо це інфаркт, то, знову ж таки, не вперше в цій студії ми говоримо, що там є покривається пакет інфарктів. Але якщо якісь операції інші, чи всі операції з кардіології може покрити пакет Національної служби здоров'я України? Бо коли приходять і лікарі, і дехто у нас буває в студії з тих, хто переніс операції, вони кажуть, що все ж таки доводиться деякі послуги сплачувати. Так, ми покриваємо гострий інфаркт. Так. Розходники, стенти для гострого інфаркту. Якщо це хронічна ситуація, програма медичних гарантій
не покривається. Це вже можна там держзакуп, ну, інші, можливо, там за або кошти місцевого бюджету, або це програма держзакупівель. Також, ну, там, якщо ми кажемо там штучні суглоби, ми платимо саму за саму операцію, за працю лікарів, за знеболення. Ну, тобто, цей пакет там хірургічний, це щоб певні фахівці були, певне обладнання, знеболення, медикаменти, перев'язочні, їжа. А власне сам там штучний сустав це або держзакупівлі купляють, або місцевий бюджет, або ну там інші вже програми. Ви говорили, що 45, так? 45 груп. 45 груп. 45 пакетів. Щоб ми не можемо говорити про всі 45, розповідати детально, де людина? От ми сьогодні, коли брифінг був, ми говорили про те, що можна зателефонувати на гарячу лінію, якщо є якісь проблеми, питання, але ж людина може зробити це і заздалегідь. Куди звернутися, щоб дізнатися, чи є такий пакет, чи є безкоштовне надання допомоги їй за цим пакетом, от по її конкретному випадку, куди їй зателефонувати? До лікарні, до Національної служби здоров'я України, просто щоб їй пояснили, що ця послуга буде для вас безкоштовна, або такі хвороби у нас пакет не покриває. У нас на сайті є дуже доступний, називається гід для пацієнтів, дуже доступною мовою розписані всі пакети. І всі, все, що входить в пакет, на що пацієнт має розраховувати безоплатно. Можна зателефонувати на телефон нашого контакт-центру, нашої гарячої лінії 1677 і отримувати змістовну відповідь. В кожній лікарні, майже в кожній лікарні, є такі інформаційні стенди, що в них перше є наліпка. Якщо є договір з Національною службою здоров'я України, є наліпка договір з НСЗУ. І що в них входить в пакети? Угу. Які пакети, що вони надають? Але якщо людина не може знайти відповідь в лікарні, або у неї немає доступу до інтернету, 1677. Гаряча лінія, і 1677, там вона може поставити будь-яке запитання, їй нададуть кваліфіковане роз'яснення. І тут треба зауважити, що не всі наші лікарні, медичні заклади, будемо говорити так, в Чернівській області мають підписані пакети. Тобто не всі відповідають вимогам Національної служби здоров'я України. Ну, в залежності, який пакет. Да. Ну, це просто людина має розуміти, що не до кожного закладу, до якого вона звернулася медичного, що він є в цій системі. То це треба також враховувати і дізнаватися. Ну, якщо ми кажемо про такі нескладні випадки, амбулаторний пакет, терапевтичний, хірургічний, це майже всі лікарні мають. Угу. Якщо ми кажемо про інсульти, інфаркти, пологи, це, звісно, не всі, тому що в деяких лікарнях ну, воно їм ну, не потрібно, бо дуже для лікарні дорого і такі фахівці, і обладнання, і не дуже багато пацієнтів. І, пані Вікторія, ще такі кілька запитань, більш уточнюючих. Сьогодні Наталія Гусак розповідала, що коли ви приїхали до Чернівської області, то ви заїжджали до Козелецької медичної установи, перевіряли, і вона сказала, що досі там постає питання маршрутизації пацієнта. Тобто маршрутизація, я так розумію, що це вчасно алгоритм людину забрати і привезти до лікарні, яка може швидко надати відповідну кваліфіковану допомогу. Так. Через що у нас порушені оці маршрутизації? Ну, якщо ми кажемо про Козелецьку лікарню, то там такі декілька надважких пацієнтів з опіками, які мали би одразу бути в тій лікарні, яка надає таку допомогу, а це тільки Чернігівська обласна лікарня, то вони були в Козелецькій лікарні, в яким там таких пацієнтів в великому обсязі не лікують. Також ми говорили про пологи, там, де немає договору на пологи. Тому дотримання маршрутів – це наша така спільна робота. Це і управління охорони здоров'я, яке затверджує маршрути, і заклади. І це комунікація з закладами. І от зараз
після того, як нарада завершилась, то директор обласної лікарні з медичною директоркою Козельця, вони вже там розмовляли, і ми окремо ще зустріч по маршрутам проведемо. Просто такий діалог відбудуємо, щоб порушень таких не було. А це все ж таки порушення? З точки зору блага для пацієнта, це ускладнює його потім, можливо, одужання. Сьогодні, до речі, я не можу зараз казати в юридичній площині, краще місцева влада хай прокоментує. Мають відслідковувати, як рухаються пацієнти, якщо є якісь порушення і везуть неправильно, то це треба контролювати і виправляти. І ще один момент, згадувалося не тільки Козелецька лікарня, інші заклади згадувалися, особливо там, де є КТ-апарати, і що вони не використовуються, будемо говорити, так, як мають вони відповідати пакетам, так, їхнє використання. А як ці лікарні пояснюють, чому 1-2 пацієнти на місяць тільки, а не більше? Хоча це ж, я так розумію, безоплатна, так? Це безкоштовне надання допомоги. КТ-діагностика. Дивіться, про КТ-діагностику, що ми можемо сказати. Перше, ви бачите, що що ситуація міняється, держава купляє. Державні КТ ставлять в лікарнях. Раз. Два. Комп'ютерна томографія – це рентгенівський метод і є лучове навантаження, тому КТ призначає лікар, самому там прийти зробити КТ, напевно, не варто наражатися на небезпеку, краще порадитися з лікарем. Третє, лікарні Чернігівщини, всі лікарні Чернігівщини не перенавантажені по КТ і не має бути черг. Тому якщо, наприклад, кажуть, що безоплатно ми вас там через місяць візьмемо, а заплату зараз, то це є вже питання для закладу. В залежності від того, там 1-2 КТ, то якщо ми кажемо там, опять же, якась прифронтова територія з обстрілами, то зрозуміло, чому 1-2 КТ, люди там не сильно часто там населення приміщується ще постійно. Від'їжджають і так далі. Якщо ми кажемо по іншим, то є запитання, і ми зараз от почали це відслідковувати, активно комунікувати, я думаю, також як з іншими, там, з тою ж тромболітичною терапією, з якою була дуже складна ситуація в минулому році, що заклади відреагують і будуть нормально, цивілізовано, так сказати, надавати цю послугу. Тобто питання цієї діагностики, так, КТ зараз під пильним оком Національної служби здоров'я України. Їхнє використання, я би сказала, використання обладнання, тим більше дороговартісного, яке держава надала, то варто його чесно використовувати. Але от якщо людині кажуть, як ви говорили, що якщо безоплатно, ми можемо вас записати там через місяць, то людина може зателефонувати до Національної служби здоров'я і сказати, от який випадок є, чи справді це так, і тоді ви вступаєте в гру, і ви тоді дізнаєтеся, так, це чи ні. Да. Враховуючи, що нас будуть вже слухати, слухають так люди зараз, і буде запис там на Ютубі, то можна навіть сказати, я от слухав розмову, діалог пані Юлії, пані Вікторії, і я почув, що немає черги на КТ в Чернігівській області. Угу. Наприклад. До речі, ви згадали, пані Вікторія, що зустрічалися сьогодні ще і голова Національної служби здоров'я України з нашими головами громад і керівниками закладів медичних. Журналісти там не були присутні, тому не можу нічого сказати. Взагалі, як зустріч пройшла? І які питання все ж таки обговорювали? Зустріч пройшла, були всі керівники громад, всі директори або медичні директори лікарень, і відбулася щира, відверта розмова, говорили про те, що ми і зараз з вами говоримо, про моніторинг, на що звернути увагу, про інсульти, тромболітичну терапію, про пологи, там, де немає пакету пологи, про там надання послуги КТ, там, опять же, там от ті пресловуті псевдочерги і так далі, про
наші плани на наступний рік, на що треба звернути увагу вже власникам, тому що в нас вже частина вимог погоджена, буде затверджуватися постановою, і ми вже заздалегідь, вона на сайті, і власники, і керівники закладів можуть готуватися, розуміти. Ну і, в принципі, ви кажете, моніторинг ще триває щодо порушень, так? То за кілька тижнів ми зможемо дізнатися вже результати, і тоді вам можемо зробити такі голова, коротку програму. Можемо і коротку програму, і голова вийде в публічний простір, поділиться інформацією. І що ми далі? Далі ми робимо моніторинг другого півріччя. Голова видає наказ, і це такий еволюційний процес. Ми всі разом з вами вчимося. Якщо ми говоримо сьогодні про моніторинг, звісно, ви моніторите і фіксуєте ще й порушення. Які найчастіше порушення по Чернігівській області фіксує Національна служба здоров'я? Що це саме? Ми говоримо вже з вами про скарги. Давайте поговоримо про скарги, тому що на моніторинг ми вийдемо офіційно, ну, коли вже буде заключення по моніторингу, висновки готові. Тобто нам трішечки треба почекати. Так, буквально там два-три тижні буквально почекати, і ми офіційно вийдемо щодо порушень. Що стосується скарг, я дуже рада, що пацієнти Чернігівської області відстоюють свої права, відновлення своїх прав. В 23-му році в нас було 42 скарги на заклади Чернігівської області. За оці 7 місяців 24-го року в нас вже 30 звернень. В основному це вимагання коштів за послуги, відмова в наданні медичних послуг, надання неякісних послуг. Ну, це таке спірне питання. От так, як тут розібратися? Це ми передаємо Міністерству охорони здоров'я. Створення фіктивних електронних записів була навіть в цьому одна скарга. Ну, і так далі. Це вам телефонують люди, пишуть, як частіше звертаються до вас? Пишуть або листом на нашу електронну адресу, або на сайті звернення. Коли лікарі приходили до нас в студію, ми також якось згадували з сімейними лікарями про те, що людина скаржиться, і у них були такі випадки, коли людина зі скаргою або зверталася до Національної служби здоров'я, проте ця скарга не була потім підтверджена, що факт такий був. Я до чого веду? Є просто скандальні люди. Ну, є, і конечно. Це правда. І людина просто постійно на всіх, всюди, крізь скаржиться. Як в такому випадку, чи є у вас такий чорний список у Національної служби здоров'я таких скаржників? Ні, у Національної служби здоров'я України немає жодних чорних списків. Так. Але, звісно, ніхто не застрахований. Всіх зараз такий загострений емоційний стан. Проходимо, ми всі разом проходимо певне випробування. Ми обов'язково перевіряємо факти, які є в зверненні, і приймаємо обґрунтоване рішення. Але все ж таки, от я сказала, згадала людей, які просто скандальні існують, які просто люблять скаржитися по будь-якому там питанню, з будь-якого приводу. Це ваші диспетчери, вони якось фільтрують чи ні? Чи все ж таки честь? Це частіше отакі скаржники постійні, вони анонімні? Ні, є не анонімні. В нас, я не пам'ятаю область, ну якась з областей Північного департаменту, здається, Харківська. У нас була скаржниця, вона скаржилась кожен день, писала листи. І ви маєте реагувати на все? Ми з нею спілкувалися, так. Ми її потім запросили до, ну це до вторгнення ще було, зараз там із-за безпекової ситуації ми, так сказати, намагаємося не наражати. Ну, ми запросили в Харкові і в офіс, проговорили там, з'ясували, витратили свій час, свою емпатію. На деякий час знизилася активність.
Угу. Ну, все ж таки, такі люди є, такі випадки є. Є, і Національна служба ще готова. Ще раз повторяю, у нас немає чорних списків. Тобто ви реагуєте на будь-яку скаргу, яка на будь-яку неанонімну скаргу. Там, де є в прізвищі, ну, там, де є на анонімні, ми не реагуємо. Тобто якою має бути тоді скарга від людини, щоб Національна служба відреагувала? Треба вказати заклад і, власне, свої, там, хоча б електронну адресу, прізвище, ім'я. Лікаря називати чи не називати? Ну, бажано. Ну, якщо ви бажаєте, щоб ваші права відновили, то ми отримали скаргу. Ну, це не з Чернігівської області, а там копії чеків скинули. Угу. Ну, те, що ми просимо, якісь там документи. Ну, тобто це достатньо телефонного дзвінка? Чи треба вам обов'язково надсилати фото, відео, факти, от чеки, як в даному випадку? Телефонний дзвінок, людина може, як ти скажеш, що я не у нас бували такі випадки, що спочатку кажуть, от мене лікарі вимагали гроші, потім кажуть, я такого не казав. Ні, нам треба звернення. Тобто це заповнювати навіть якусь анкету треба, так? Ні, ні, від себе в довільній формі, ага, написати і що там, вказати, який заклад. Якщо знаєте прізвище лікаря, прізвище, ім'я, який лікар, що вимагали, що, або там, ну, ми ж не тільки там про гроші зараз з вами говоримо, ну, крім грошей, яке там негідне ставлення, або там ви отримали інформацію, що ви були на прийомі у лікаря, а ви не були на прийомі у лікаря, хтось, так сказати, зловживав вашими електронними даними. Ну, власне, так. Ну, от, наприклад, якщо людина телефонує лікарю або пише, а лікар в цей час знаходиться також на лікарняному, бо лікарі також хворіють, або лікар знаходиться у відпустці і він перенаправляє, або може не відповісти так, або перенаправляє до чергового лікаря в лікарню, і людина телефонує до Національної служби здоров'я і скаржиться, що от не хоче зі мною спілкуватися, не звертає на мене увагу, перекидає до іншого лікаря. Як в такому випадку? Ну, дивіться, ми всі живі люди, ми маємо відпочивати. Неможливо не відпочивати. Тим більше лікарям напружена робота. Маємо, там, хворіємо, або діти хворіють, або ще щось. Тому керівник закладу ці питання врегульовує. Коли є людина, є там зайнята, то не може надати допомогу, то його хтось дублює. У нас, ну, таких прям звернень, що прямо кричуще, таких небагато. В основному ж лідери – це вимагання коштів і так далі. Ну, це по Чернігівщині також такі є скарги? Це, да, і по Чернігівщині. От що у нас найчастіше, на що скаржаться наші пацієнти, якщо є така інформація? Вимагання коштів за послуги – 7. Відмова, ну, якщо ми беремо 30 скарги, плюс 42 скарги, угу, за 2 роки, да? Угу, за 1,5 роки. 9 – відмова в наданні послуг, передбачених програмами медичних гарантій, 7 вимагання коштів, 3 надання неякісних послуг, ну, це не до Національної служби, це ми передаємо МОЗу, неетичне поводження з пацієнтом, 3 скарги, фіктивна електронна медична запис, 1 скарга, недотримання електронної черги, 2 скарги, ну, приблизно ось таке. В основному 7 скарг – це вимагання коштів і 9 – відмова в наданні медичних послуг. А от у випадку, що неетичне спілкування, це якось підтверджено має бути? Тобто, от як відбувається механізм? Вам поскаржилися, ви дивитеся, що на цю скаргу Національна служба може відреагувати, далі ви проводите якісь розслідування? Ми звертаємося до власника, до керівництва закладу без вказання, ну, там, деталі щодо прізвища пацієнта і так далі. І просимо надати пояснення. В залежності від того пояснення ми далі проводимо діалог. В залежності від цього ще заклад приймає рішення щодо, ну, там, відновлення прав пацієнта. Ну, щодо гідності, це там певні, ми ще не можу там
згадати. Ну, якщо ми кажемо там про вимагання коштів, то у нас в Чернігівщині, на Чернігівщині були відновлені права пацієнтів, заклади повертали гроші пацієнту, ті гроші, за які вже сплатила держава за пацієнта. От, пані Вікторія, ви кажете, 30 скарг плюс 42 за 2 роки. Та... Чи всі вони справді підтверджені і мають підставу для скарження? З цих, так, всі. Всі підтверджені? Да. Тобто це не етичне, да. І електронна черга, порушення електронної черги також підтверджено, так? Так, да, недотримання електронної черги – дві штуки скарг. Якщо людина скаржиться, і ми знаємо, ну, прізвище, ім'я, як зв'язатися з людиною, і де це відбулося, ми з усіма зверненнями, з усіма неанонімними працюємо. Тут просто питання, як лікарю ще захиститися від такої ситуації, коли, в принципі, нічого не було порушено, а скарга є? У нас, насправді, не так багато лікарів. Ну, у нас, от, в північному департаменті, який я очолю, у нас, ну, не було таких зовсім безпідставних скарг. Вибачте, є запитання, були запитання. Були запитання. Але є питання до закладу, тому що суб'єктом юридичним є заклад, там, де цей лікар працює. І він має розбиратися з лікарем вже. І ми вже разом, да, приймаємо, так сказати, інформацію до відома. Чорних списків скаржників у вас немає, і лікарів також немає? Ні. Чому ти ви любите такі слова? Ну, просто цікаво, можливо, ви когось там на олівець вже поставили? Ні, ми не є каральним органом, і людина може помилятися, але важливо, ну от ми сьогодні з закладами розмовляли, щиро, відверто, про помилки, але заклади змінюються, там, ну, вже були керівники закладів, які вже змінили поведінку, вже були власники, які сказали, ми це зробили, там, ми зробили висновки з нашої зустрічі восени 23-го року, ми вже робимо по-іншому. Не треба ніяких списків, треба просто надавати, ми всі працюємо заради пацієнта, ми самі з вами пацієнти, і для України люди – це найвища цінність у нас, людський капітал треба зберігати, бо ми з вами зараз тримаємо стрій, а нам треба ще відновлювати країну. І дуже берегти кожну людину. І всі керівники громад це розуміють. Ну, зараз це простіше в чомусь розмовляти про це, ніж в 19-му році, коли мені казали, що не буде ніяких змін, у вас нічого не вийде. Вийде. Якщо ми кажемо, там, на якому місці Чернігівщина по... От, да, до речі, як ми виглядаємо на мапі серед інших? Не чорний список, це об'єктивна інформація. На 11-му місці, якщо ми беремо всі от ці 42 плюс 30, 72 скарги, Чернігівщина знаходиться на 11-му місці. Ага, тобто ми не в хвості і не очолюємо цей список. Не очолюєте список, ні. На жаль, не в хвості і на добре, що не очолюємо цей список по скаргах. Да. У нас в 20-му році взагалі не було ні скарг. Люди боялися скаржитися. Чому? Бо була така, ну, зневіра, знаєте, ну, що не допоможе. Або буде там тиск зі сторони закладу. Ну, треба б теж певну довіру отримати. А, це питання отримати. Маленьких містечок питання і невеликих територій. Ну, і питання до того, щоб ми були готові відстоювати свої права. Тому що ми так з вами, ну, не змінимо ситуацію і не змінимо поведінку. І це наш спільний процес. Ми зі своєї сторони заклади, великі йому клін, що вони працюють попри всякі там ракетні обстріли, надають допомогу зі своєї сторони, і пацієнти мають відстоювати свої права і свою гідність зі своєї сторони. Пані Вікторія, ну і наостанок, повертаючись до скарг пацієнтів, чи можете ви сказати, яка у нас територія на Чернігівщині або який заклад отримує більше скарг від своїх пацієнтів? Ну, якщо є така інформація. Ні, я такий рейтинг для себе не робила,
От це ви любите. Списки, рейтинги. Ну, нам просто цікаво, хто у нас... У нас є дашборд на сайті. Так. До речі, про це сьогодні йшла мова. Там є всі скарги. Є, ви можете зайти, подивитися, прямо оновлюємо. От як тільки отримали скаргу, що там щоденна, чи ну, дуже швидко оновлюється інформація, ви можете подивитися, яка лікарня, ну, чисто в кількості більше скарг. Ну, контекст ви там не побачите, звісно, тому що може бути, ну, так от, як приклад, який приводила пані, кожен день писала скаргу. Ну, це такий вже клінічний випадок. Ну, ми повертаємося до питання, що не всі скарги є все ж таки обґрунтованими, і не всі скарги підтверджуються, і все ж таки треба провести певне, ну, розслідування, будемо говорити так, щоб довести, що людина поскаржилася по факту, а не просто так. Звісно, ми над цим працюємо. Пані Вікторія, дякую за сьогоднішню інформацію. Ну, і... Те, що ми говорили про моніторинг щодо порушень, все ж таки чекаємо і інформації, і запрошуємо до спілкування в цій студії, можливо, в Zoom-варіанті, в будь-якому варіанті, щоб поговорити про Чернівщину, що у нас, як у нас, що зафіксували, що знайшли про ті списки, які ви кажете, ми дуже любимо. Ну, нам ви, цікаво, ви що... Любите, ми, у нас жодних немає. Ну, журналісти мають дізнаватися повну інформацію, то, ну, тому нас цікавлять деталі. Отже, ми чекаємо на ці деталі. Є питання, з якими ми будемо звертатися до Національної служби або за коментарями, або за участю в ефірах. Тож, запрошую заздалегідь. Дякую, домовились, готові виступати в будь-якому майданчику. Дякую. Тоді до зустрічі.